Володимир Зеленський цього тижня здійснив, так би мовити, подвійний європейський візит до Парижа і Берліна. Головна мета – реанімація нормандського формату для відновлення переговорів щодо війни на Донбасі. Загалом враження від візиту стримані. Великих політичних помилок не було, але не було і значного політичного успіху. Єдине, що зрозуміло, кроків до швидкого закінчення війни на Донбасі поки що не буде. Захід не хоче посилювати санкції проти Росії аж так, щоб дотиснути Москву до примирення. Ну, а президент України вкотре зауважив, що прямих переговорів із представниками так званих ДНР і ЛНР, чого відверто вимагають у Москві, не буде. Залишається мінський формат. А також сподівання, що перемови ще й у нормандському форматі допоможуть підштовхнути до конкретних рішень Мінськ. Але ось такий зміст візиту президента, політичний, майже не привернув уваги в Україні. Усі обговорювали інше. Висловлення Володимира Зеленського не так про українських жінок, як про сприйняття їх туристами із Заходу. Послухаймо. Ви знаєте, завжди було уявлення у всіх у світі, що Україна – це перш за все сільське господарство, це шахти, це металурги. А для туристів завжди вони казали, що в Україні дуже красиво, дуже смачно і дуже вродливі люди, особливо жінки. Так, це все є, і воно залишається нашим брендом. Почувши оці слова, багато хто в Україні подумав, що президент мав на увазі не просто жіночу красу, а вульгарний образ доступної жіночої краси, що так захоплює певний тип іноземних туристів. На жаль, наша держава насправді стала одним із центрів секс-туризму, і необережне висловлювання президента спровокувало хвилю критики і обурення. Може, Зеленський і не мав на увазі нічого такого, але однаково. Треба бути уважнішим зі словами, бо саме цей скандал перекрив усі інші новини про візит президента до країн Євросоюзу.